Бачила, що зелене світло блимає і вже загорається жовте, але все одно поїхала. Олена Зайцева сьогодні судді визнала і перевищення швидкості, і рух на заборонений сигнал світлофора. У Харкові триває судовий процес над обвинуваченими в резонансній ДТП, що сталося в жовтні. Торік Лексус студентки Зайцеву, зіткнувшись на перехресті із Фольксвагеном, Геннадія Дронова влетів на тротуар з пішоходами. Жертвами автотрощі стали шестеро людей, ще шестеро отримали ушкодження. Сьогодні суд взявся до допиту самих обвинувачених. Слідчі вважають, у загибелі людей винні обидва водія. І Зайцева, і Дронов порушили правила. Студентка вкотре перепросила в родичів загиблих, сказала, що відбуде будь-яке покарання, але й провина її сусіда на лаві підсудних Дронова, на думку Зайцевої, очевидна. Після столкновення я вже не управляла автомобілем. И я действительно не могла уже после этого ничего сделать и никак повлиять, чтобы его не вынесло на тротуар. Окрім прокурорів, питання водійці «Лексуса» ставили адвокати постраждалих і батько сестер Берченко. Його молодша Діана померла в лікарні, старша Оксана і досі лікується. Чому ви не одразу признали вину, а тільки через дві тижні? Наверное, перші дві тижні у мене було настільки шокове стан, що я до кінця взагалі не розуміла, що відбувається. Я смутно навіть пам'ятаю ці дві тижні. Коли ж допит Зайцевої скінчився і настала черга Геннадія Дронова, той заявив, сьогодні відповідати на запитання не має наміру, а почекає, поки суд вислухає всіх свідків. Щоб свідки не спотворювали показання, які будуть надані обвинуваченим. Оскільки кожне нове засідання, з'являються нові якісь фактичні обставини. Тому ми хочемо вже почути всі версії, які можуть бути в даному провадженні, і вже надати свої показання. Прокуратура попросила тиждень, щоб викликати свідків. Наступне засідання у резонансній справі призначене на 21 березня.